Спільна молитва. Я говорю, ти повторюєш. Дякую тобі, Господи, за моїх друзів, які допомагають мені пам'ятати, що життя прекрасне. І за моїх недругів, прощаючи яких, я вдосконалюю цей світ для пацанів. Дякую за мій здоровий і щасливий член. І за те, що роблячи ним комусь добре, я також змінюю цей світ на краще. Для кобіт, дякую за мої здорові і щасливі груди. І за те, що кожен, хто на них дивиться, думає про щось хороше. А відтак теж робить цей світ хорошішим. Амінь.